ранку зараз у підйомі рубрика «Сніданок». Так, сьогодні ми готуємо сніданок, який з дитинства знайомий кожному. Це? Що це? Розкажи. Сир зі сметаною та медом або цукром. Так. Кому що більш що до вподоби. Ну, всі інгредієнти у нас на столі. Є. Це сир, звичайно, сметана, я повторююсь, мед та цукор. Отже, ми розпочинаємо. Спонсор сніданку у підйомі – продукти із деревні. Ярослав сьогодні буде готувати сир. З цукром. З цукром. А я з медом. Це залежить від смаку кожного, що кому до вподоби. А сметану ми будемо класти і я, і Аліна. Сметана? Сметана повинна бути у кожному сирі. Так, давай. Розпочинаємо? Я розпочинаю. А я ще почекаю трішки. Подивлюся, як ти робиш, щоб потім робити також. Так, сметанку додаю. Сметана у нас домашня, тому що вона з деревні. Як і все у нас. Взагалі сир дуже корисний. Він, в ньому є такі вітаміни, які потрібні кожному. Цей сніданок вважають найкориснішим для дітей, звичайно, тому що їхні організми ще ростуть та потребують вітамінів та кальцію, великого, який є у сирі і сметані. Так. А цукор та мед зробить цей сніданок дуже солодким, що також зацікавить наших дітлахів. Ну, як і нас, я думаю. Так, тому що ми зацікавить. Теж любимо солодке. Я не знаю, як Аліна. Аліна, любиш солодке? Солодке? Ну, звичайно. Джастіна Бібера. Ні. Я знаю, що цей хлопчик дуже гарно співає, але, на жаль... Не подобається. Ні. Так, ні. Так, додаємо мед. А я додаю цукор. А якщо додати і цукор, і мед, щоб було вже дуже солодко? Так. Ну, це для тих, хто... Скільки треба цукру? Скільки кому подобається. Тобі подобається дуже солодкий. Насипай багато. Насиплю багато, щоб більше у нас вийшло. Так, я гадаю, що меду досить. А які сніданки ти любила у дитинстві? Цей мій найулюбленіший. Він надзвичайно... Оцей! А млинці? Забула. Точно, про млинці забула. Але ж млинці було з чим? З твору, з сиром. Ось чому я полюбляю ці сніданки, тому що вони з сиром. Так що ти мене взагалі тут не плутай. І з деревні, тому що вони... Який твій улюблений сніданок? Аби шмат м'яса був на столі і досить, навіть хліба не треба. Ні, в мене теж улюблений сніданок – сир. Ні, а якщо чесно? Все, що ми готуємо, все, що ми готуємо. А якщо чесно? Що тобі потрібно, щоб гарно поснідати та отримати такий заряд бодрості на весь день? Їжа. Бадьорість. Мені потрібна їжа. Конкретна їжа. Що є, то і з'їмо, і будемо цьому дуже радіти. Бібер солодке. Ні, бібера я б не став би коштувати, він дуже... Ну що, можливо, мені теж меду покласти собі? Покласти? Ну, ні. У тебе з цукром, у мене з медом. Меду пошкодувала. Ми... Так. Ось така от вона. А потім буде їсти цей мед. Буду їсти, так. Я гадаю, що... Ну що, в мене ще клади мед. Так, мені меду замало. Я хочу ще. Як Вінні-Пух. До речі, доведено, що ведмідні... Ведмідні. Ведмідні, ну. Як? Ведмеді. Дуже таке поширене. Навіть, думка. Не просто думка, є такий вираз, що ведмеді полюбляють мед. Але це зовсім не так. Навіть вченими вже доведено те, що вони не полюбляють мед. А що ж вони полюбляють тоді? Мед. Сир із деревні. Як і Аліна, вони полюбляють сир. Бігають. З цукром та сметаною. Це ти натякаєш, що я ведмідь? Ні, я... Ти хто? Хто ти? Взагалі, за зодіаком. За зодіаком? Не ведмідь? Ні, не ведмідь. Я інша тваринка. А ну, яка? Ні, не скажу. Вікріна. Не скажу. Секрет. Не скажу. Ну, як хочеш. Ось, дивись. Я здогадуюсь.
Я не буду говорити. Ну, мій що? Сніданок вже готовий. В він мене готовий? Він вже давно готовий. Так, сир дуже корисний. Так. Ось, подивіться. Білий. Так, подивіться, які. Беремо? Ось такі. Так, хто що полюбляє, якщо ви полюбляєте більше з цукром, то ви будете куштувати. Якщо мед, то мед. Якщо мед, так. Взагалі тут чому цукор, чому мед? Тому що мед може замінити цукор дуже легко. А цукор може замінити мед. Так. Це такі речі, які можна заміняти. Можна ще покласти сюди. Будь-що. Родзинки, можна родзинки. Покласти якісь сухофрукти, горіхи. Що вам до вподоби, що ви більше полюбляєте? Можна нарізати не хлібу. Якісь сухофрукти. Хліб, навіщо хліб? Щоб було вона дуже корисний сніданок. Пожильніше. А так, що, хліб не корисний? Корисний, звичайно, корисний. А можна нарізати якісь свіжі фрукти, які, може, банан, апельсин, яблучко, все, що ви полюбляєте. Тож ми бажаємо вам гарного дня та смачного. Спонсор сніданку у підйомі – продукти із деревні. Нещодавно в бібліотеці імені Горького